28 листопада для православних християн в Україні розпочався Різдвяний піст. Він триватиме до 7 січня. Після Великого – це другий, найважливіший піст. Віряни в цей період не їдять заборонені продукти, моляться і очищаються від гріхів, щоб з чистим серцем, душею і тілом підготуватися до святкування Різдва Христового. Піст, він для нас це особливий час. Це час радісний для церкви, це час прояви любові в першу чергу, тому що піст – це не тільки відмова від якоїсь категорії їжі, це в першу чергу духовна справа, де проявляється любов, милосердя, прощення, де треба примиритися, де треба розділити з голодним свій хліб, де треба піти і допомогти комусь. Це дуже особливий час для церкви, для того, що ми разом це все робимо. Отож, піст має велике значення щодо налаштування внутрішнього настрою. Він пов'язаний з очищенням від гріхів, покаянням, прощенням образ, утриманням від спокус і пороків, а також відмовою від розважальних та видовищних заходів. Слід пам'ятати, що піст – не дієта, і обмеження у їжі – це важлива, але далеко не найголовніша його складова. Головне – не їсти одне одного.